Всіх вітаю, знімаю так з руки. Сьогодні вперше отримала свою посилку з AliExpress. Це ось такий годинник. Не пам'ятаю ціну, пропишу, бо в цілому для мене, якщо про гроші говоримо, він вийшов за 40 гривень. Ціна набагато вища. Чому купила це таку ціну? Там була євро якийсь там вирощування програма, тобто граєш якусь ігру, декілька варіантів, і отримуєш за це купони. В цю гру я грала, як правило, десь в дорозі, і тим самим назбирала майже на 10 доларів. Ось так. Годинник зараз вам покажу. Ось прийшов ось такий пакетів пупирчатим. Мені ніхто його вручати не вручав, просто кинули в поштову скриньку і все, я забрала. Добре, що влізло. Я вже відкривала, скажу одразу. Не витримала, що на заміттях. Так. Ну, поки що все, що є, як я замовила. Є інструкція, поки що я бачу, що китайською, але тут є сканер, будемо розбиратись. Є ось такий штука для зарядки годинника. Є сам ось годинник. Ось, дивіться. Його зарядка, ось так він виглядає, ось такий, класного кольору. І два ремені, ось саме за цього ремені я і брала його, мені він подобається. Але є ось такий рожевий, ну, не знаю, буду я носити рожевим чи ні, ну, хай буде, маленький. І ось така невеличка отверточка. Зараз буду розбиратись і потім поділюся враженням. Годинником я, чесно вам скажу, задоволена. Правда, колір на фото був трішечки інший, але мене це все влаштовує зараз. Саме такий мені подобається варіант. Не зрозуміла, для яких цілей потрібна оця мікроотвертка. Не знаю, як це буде українською, бо в дитинці, мені здається, казали отвертка, може викрутка, мабуть. Ну, то не важливо. Зараз ось таки він виглядає. Програма підключилася з першого разу, ніяких танців з бубнами у мене не було. Дуже легко. Я на це все витратила буквально 30 хвилин. Єдине, він на мене, ну, як ви бачите, вилокуватий, треба трішки підтягти. Я ще не розібралася з цим питанням. Можливо, розберусь. Можливо, хтось знає, підскаже мені. Бо, ну, вилокувати. Я б трішки хотіла, щоб вони більш чіткіше сиділи по руці. Ну, подивимось. Поки що так. А потім буду розбиратись. Мені подобається. Все. З моменту, де я розповідала про покупку ось цього годинника, пройшло декілька днів, так точно, а можливо навіть і 3 дні. Я вже не пам'ятаю, десь вам пропишу скільки днів. Але хочу розповісти про свій варіант тестування. Бо я мала вже досвід з такими годинниками. Мені дуже подобається. Мені зробили компліменти, сказали, що він коштує 150 євро. Ні. Він набагато дешевший, мені він взагалі обійшовся в 1 з копійками євро, і я цьому несказанно рада, мені подобається. Мені подобається, мені потрібний був годинник на руку, і я його маю. Але тут, окрім годинника, я ще маю різні-різні моменти. Більш того, тут навіть є калькулятор. Ух ти, я тільки що побачила. І до кінця з усім я не розібралась, але хочу вам сказати, що я можу користуватися цим годинником і точно на 2 доби його вистачило мені з тими налаштуваннями, які є. Можливо, якби я сьогодні не зарядила. По-перше, я сьогодні вперше зарядила його повністю до кінця. Перед цим в мене не було такого, щоб написано зарядка завершена, да? Повністю заряджена. Але в мене були всі полосочки, тому я не впевнена. За ці 2 дні мого користування я зрозуміла, що в мене постійно з телефона сюди переключався динамік. Це мене дратувало. Зараз вже менше, я вже швидше якось можу зреагувати. І, здається, якщо я не помиляюсь, останнього разу, коли я дзвонила в Viber, то взагалі одразу там включився динамік, не треба було тут переключатися. Це мене дратувало. Ось, я залишила деякі налаштування, тобто не всі мені приходять повідомлення. І деякі, якщо що, я взагалі можу вимкнути. Тобто ці повідомлення, які мені не потрібні для особистого користування. З різних соціальних мереж і тому всього подібного. Тому годинник я рекомендую. Я його купувала на AliExpress. Якщо ви купуєте там речі, то посилання буду намагатись вам залишити.
Рекомендую. Чесно, мені він прийшов взагалі за тиждень. Я дуже задоволена і мені вийшов він, я ж кажу, з наявністю того купона, який в мене був, євро, $1 з чимось. Точно ціну знову ж пропишу, бо не пам'ятаю цифр. І трішки-трішки хочу розповісти про нічні новини наші тут. Я вже якось, можливо, говорила, не знаю. В Німеччині є така практика. Коли десь стається пожежа в місті, то лунає сирена по всьому місту. Коли це сталося тут вперше, то було доволі лячно. А ще я в той день начиталася різних таких негативних новин, про що тут думає Німеччина. Тому мені було дуже лячно. Учора вночі я сиділа, дов'язувала кардиган свій. Мені залишилось там буквально трішки закрити петель, але я вирішила, що краще я піду спати, щось я вже дуже-дуже себе так, знаєте, вже дуже хотілося спати. Я обично так і роблю, якщо я відчуваю, що все, мені треба спати, то краще не в'язати, бо я не роблю купу помилок. Тому, коли я закривала петлі, я відчула запах такої, знаєте, горілої резини. Я навіть пішла перевірила, чи ніде у мене там нічого не горить, у мене чи в сусідів. Нічого не побачила, але по місту я помітила, знаєте, як така легка димка. Знову я вирішила, що це туман піднімається, тому що напередодні йшов дощ і доволі сильно після нього парило. Так от, знаєте, доволі парко на вулиці було. Ну, одним словом, я розуміла, що може десь бути пожежна тривога, але все ж таки, поки я там це почула, поки десь півгодинки точно пройшло, я лягла відпочивати, і тільки-но я починаю засинати, починає вити сирена. Це дуже-дуже гучно, тобто все ти прокидаєшся. Я розумію, у мене одразу думки, що я ж вдома, в Україні. Як не крути, це сильно залишає відбиток, і це буде у нас у всіх в голові, бо я доволі сильно реагую на різні такі неправильні звуки, можна так виразитись. Провила сирена, потім слідом за нею пішли сирени пожежних автомобілів. Через деякий час виє ще одна сирена, така сама. Вже слідом за нею не тільки пожежні автомобілі, а і швидкі автомобілі поїхали. А у мене тут дуже-дуже близько лікарня. І я вже не витримала, встала подивитись. Бо у мене вікно відкрите і повністю все-таки, знаєте, небо з синім кольором миготить. Я дивлюся і розумію, що десь тут недалеко була пожежа. Саму пожежу мені було не чутно, але миготіння дуже довго миготіло це світло, і постійні звуки сирени були також чутні. Тому, бачите, ось такі нюанси. Для тих, хто ніколи не знає, хто приїжджає до Німеччини і, наприклад, планує поїздку до Німеччини, прийміть до уваги, що тут є таке. Також в Німеччині є навчальна тривога, яка сигналить, в залежності від міста, від землі, в різний час. Ми жили в попередньому місті, там серед тижня була ця тривога. А тут ця тривога в цьому місті лунає кожної суботи о 12 годині дня. Тому треба з цим змиритись і, як кажуть, зрозуміти. Але я розумію, що німці, вони взагалі спокійно до цього вже відносяться, вони розуміють, що це таке. А коли ти приїхав з України, де тривога говорить про ракетні постріли, то як не крути, але в голові в тебе перше не про пожежу. Хоча пожежа також це жахіття, і я не знаю, що там горіло резиною, то, скоріш за все, якась, можливо, підпалили щось, не знаю навіть, що там могли підпалити в той стороні, але щось горіло, таке резиною воняло дуже сильно. Так що ось так, така ніч у нас була. Можливо, хтось каже, сидить вона там і хвилюється, але воно таке життя, і я ділюсь своїм з вами досвідом. Дякую, що були з нами і зі мною. Я думаю, наступний влог вам буде доволі цікавим, у нас запланована поїздка, тому до наступних зустрічей.